Білл Гейтс. Четвертий номер у списку світових товстосумів від Forbes і власник 146 мільярдів доларів. Цього тижня американська преса розкопала сенсаційні подробиці, що стало причиною його розлучення, яке може увійти в історію як найдорожче розлучення світу. Усі подробиці у Андрія Бориса. Остання інтрижка Білла Гейтса. Білл Гейтс in the headlines again this morning. Яка коштувала йому посади та шлюбу. Скільки жінок було у одного з найбагатших чоловіків планети. У суспільстві дуже сильно не сприймається. Та як ділитиме статки подружжя Гейтсів. Грудень 2019 року. Зустріч акціонерів Microsoft, найбільшого виробника програмного забезпечення у світі. Вкотре до ради директорів переобирають засновника компанії Білла Гейтса. Та раптом, менше ніж за три місяці, він шокує багатьох повідомленням. Йду у відставку. Мовляв, хочу повністю присвятити себе благодійній справі. Батько операційної системи Windows Білл Гейтс віддав компанії Microsoft більше 40 років свого життя. Та чому він насправді залишив рідну компанію торік, стане зрозуміло тільки зараз, коли у пресі спливуть брудні деталі його особистого життя. Одразу кілька американських видань опублікували анонімні інтерв'ю з колишніми колегами Гейтса, які зізнаються, що у мільярдера був службовий роман. І не один, він любив фліртувати з жінками. У 2019-му одна з інженерок Microsoft поскаржилась керівництву, що у неї був інтим з Гейтсом на початку нульових. Бізнесмен цього не заперечував, а його представник повідомив, що відносини закінчились ще 20 років тому за взаємною згодою. Усе б нічого, та він уже тоді був одружений. Рада директорів саме через цей конфлікт розуміють, що це є удар по репутації компанії, саме Сполучених Штатах, мала наміри його через це звільнити. Тобто це дисциплінарна відповідальність. Це стало предметом службового розслідування. Керівництво Microsoft найняло незалежну юридичну фірму. Та не дочекавшись результатів слідства, бізнесмен подав у відставку. А три тижні тому Білл та Мелінда Гейтси оголосили про розлучення. Після тривалих роздумів і роботи над нашими стосунками ми вирішили припинити наш шлюб. Ми більше не віримо, що зможемо жити далі як пара. Вони прожили разом 27 років. Коли познайомились, Мелінда була продакт-менеджером у Microsoft. Та зараз вона одна з найвпливовіших бізнесвумен Америки і на рівні з чоловіком керує найбільшим у світі приватним благодійним фондом. Пари такого рівня, як Білл та Мелінда, постійно зайняті собою і мало часу приділяють один одному. І раптом в один момент вони починають розуміти, що шлюб для них – це просто пастка, з якої потрібно вибиратись. Ще у лютому минулого року Білл Гейтс у себе в інстаграмі опублікував зворушливе фото із підписом «Кращого партнера у цій подорожі годі було знайти». Та як згодом виявилось, усе це не більше, ніж публічна маска. Відносини у пари вже тоді були на межі. Мелінда дорікала чоловіку за близькі стосунки з фінансистом Джефрі Епштейном. Його звинувачували у сексуальних зв'язках з неповнолітніми та торгівлі дівчатами. Він був головою такого собі неформального чоловічого клубу, куди входили, зокрема, Дональд Трамп та молодший син британської королеви принц Ендрю. У нього був надзвичайний дар об'єднувати дивовижних людей разом. І я пам'ятаю, як ходив на вечірки, де були академіки, політики, люди з ООН. Це була космополітична група американського бомонду. Епштейна, зрештою, відправили за грати у 2019-му. Та до суду справа не дійшла. Він вчинив самогубство у тюремній камері. Гейтс згодом зізнався, що жалкував про цю дружбу і підкреслював, що в жодних оргіях не брав участі. Зате на роботі він часто недолуго загравав до жінок. Про це у пресі анонімно розповіли кілька колег Білла. Мелінда вирішила, що час ставити крапку у відносинах. Пандемія, як на мене, стала додатковим випробуванням, в тому числі для багатьох зіркових та впливових пар. Ми звикли бачити їх у світлі яскравих соцмереж якимись причепуреними, надто ідеальними. А насправді в них багато скелетів у шафі.
останнім гучним розлученням багатих і знаменитих у США була справа Джефа та Маккензі Безосів. Засновник інтернет-гіганта Amazon мав відносини на стороні. Пара тоді розлучилась мирно, принаймні публічно. Маккензі отримала від розставання частку в компанії і стала найбагатшою жінкою у світі. Її статки зараз оцінюють у понад 60 мільярдів доларів. Та цілком ймовірно, що зараз статус найбагатшої жінки у неї може перейняти Мелінда Гейтс. За даними американської преси, ще в 2019-му її адвокати почали готуватись до розлучення. В Сполучених Штатах, коли розпочинається цей процес, обидві сторони мають подати такі декларації щодо розкриття повністю свого фінансового стану. Звісно, ми маємо зрозуміти, що у такого подружжя такі декларації займуть не одну сторінку. Гейтсам є багато що ділити. Видання Bloomberg оцінює гаманець засновника Microsoft у 146 мільярдів доларів. І це не лише акції Microsoft та кільканадцять компаній, в які інвестував Білл, а ще чимало маєтків у кількох штатах. Is that Bill Gates right there walking the dock? Wave hi to Bill. There's Bill. Go away, Sally. Це найбільше помістя Гейтсів у Сіетлі. Місцева туристична атракція. Будинок постійно знімають з човнів, які плавають у затоці. Маєток на 6 тисяч квадратних метрів будували 7 років. Приватна бібліотека, басейн з підводною акустичною системою, 6 кухонь та 26 вбиралень. Ще у Гейтсів є ранчо у Каліфорнії, Вайомінгу та літній будинок у Флориді. Засновник Microsoft віднедавна також найбільший землевласник у Штатах. Як він раніше зізнався, скуповує ділянки для наукових досліджень в рамках роботи свого благодійного фонду. Він, зокрема, працює над виведенням стійких до кліматичних змін рослин. Якщо не фінансувати аграрну систему, ми просто залишаємо на призволяще мільярди людей, які прокидаються щодня голодними, не отримують достатньої їжі, щоб просто жити далі. Фонд Білла та Мелінди Гейтс – найбільша благодійна організація у світі. Вона роками проводить кампанію з вакцинації, або, як це називають прихильники теорії змови, чіпізації у найбідніших країнах світу. Та як цей фонд працюватиме після розлучення Гейтсів? Завдяки благодійництву Гейтсів в Африці вдалося покращити доступ до питної води, а в Україні – доступ до технологій. Наприкінці нульових фонд закуповував комп'ютери в наші бібліотеки. Зараз у бюджеті благодійної організації більше 30 мільярдів доларів. Звісно, може з'явитись спокуса забрати їх собі. Утім, Білл та Мелінда запевнили, що фонд працюватиме і надалі. Попри весь бруд, який вилився на тлі розлучення та особисті образи, благодійність для них досі на першому місці. Андрій Борис, «Факти тижня».